Одеський чорноморець на мажорній ноті завершив турецьку тренувальну кампанію. Перед вилітом додому чорносині впевнено обіграли найтитулованіший клуб Киргизстану – Дордой з Бішкека. Підопічним Романа Григорчука вдався швидкий гол. На 12-й хвилині Микола Морозюк перехопив невдалу передачу гравця Дюрдою, увійшов у штрафний майданчик і потужним ударом справою влучив у дальній кут воріт. На 26-й хвилині центральний захисник одеситів Ілля Мартінович головою замкнув від кутового прапорця 2-0. Після перерви гравці з Киргизстану відіграли один м'яч, але вже на 56-й хвилині капітан чорноморця у цій грі Ілля Путря впевнено реалізував пенальті. Після третього забитого м'яча Роман Григорчук випустив майже всіх запасних. Команда спокійно довела матч до переможного результату – 3-1. 18 лютого клуб повернувся додому та продовжив підготовку до гри з Маріуполем на рідній базі.